Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про події в Маріуполі 2014 року від безпосередніх учасників боїв за Маріуполь. У нас в студії Дмитро Кошка, учасник АТО, та Едуард Равдугін, учасник АТО. Доброго дня, шановні! Доброго дня! Доброго! 2014 рік, Маріуполь, травень, 8-9 травня. Перші загиблі з Дніпра. Як це було? Несподівано. Лаконічно сьогодні. Я підтримую це несподівано. Ми їхали в Маріуполь, думали, що ми будемо там обороняти, якби стежити за порядком період 9 травня. Тобто ми не очікували, що там будуть бої якісь. Ну, якщо почати взагалі з самого початку, то да, батальйон був щойно сформований, тобто бійці були не підготовлені. Так. Бійці були не підготовлені, офіцери такі, як я, були ще більш не підготовлені. То всі вже забули те, що знали. Тобто офіцери піджаки, бійці, хто не навчений взагалі, хто проходив службу ще там в радянські часи. Хто вже за незалежною України, тобто така збірна селянка, і дійсно задача була поставлена патрулювання міста разом з міліцією, оскільки є інформація, що міліція хоче продатись, здати місто. Тобто нам навіть не дали броніки, хоча ми зауважили, тобто на брифінгу сказали, без броніків ми нікуди не поїдемо, вже якби розуміли, що війна. Нам сказали, це мирне місто, тому навіщо вам броніки? Тобто ніхто вам не буде, щоб ви там паніку не наводили. І ось ми приїхали перший день. Ну, перший ми вночі там прилетіли, да, просто розмістились. Другий день ми стояли в очепленні для того, щоб розібрали барикади на міськраді. Там була це 8-го числа, правильно? Да, так. Там була вже захоплена міськрада. І підбулювали народ на те, щоб вони не давали розбирати оці барикади навколо міськради. Тобто ми там постояли в очепленні. Правда, оці от ті, хто мав розбирати, як вони називаються? Комунальні служби. Комунальники, так, да, довго не протримались, сказали нам лячно і припинили розбирати. Тобто ми поїхали в частину. А вже 9 травня все було абсолютно спокійно. Взагалі нам казали, що ми переїдемо кудись на турбазу, оскільки ми розташовувалися в школі міліції. І якби це глупо знаходитись в центрі міста. Планували, що нас на якусь турбазу перемістять, з котрої ми будемо виїжджати і патрулювати місто. От, Деміденко поїхав на нараду. Він був командиром. Да. А Едік... Він замкомбата. Був, ну, в той час, ну, він старшим був старший в нас. Да, Едік, але можна я бути... ще трошки додавлю, як нас зустріли біля міськради, коли місцеві мешканці. Ну, якби там були ті, хто стояла палатка і охороняли міську раду. Тобто якісь місцева самооборона. Так, але кажуть місцеві, ну, нас зустріли, на що я звернув увагу, зразу нас чоловік, який там сидів, такий років, мабуть, за 50, під 60, він нас оцінив зверху донизу, почав телефонувати і почав розповідати, що у них нова форма, у них берці, каблуки не счесані, тобто все нове, зброя нова, тобто, ну, це була не звичайна людина. Тобто навіть я не міг би на той час, хоч якось і готувався трошки, я не оцінював би так людину, яка мені, а нас зверху донизу. І, як він сказав, телефонував місцеве СБУ, але я думаю, що він якимсь куратором своїм телефонував. Тобто, давайте уточнення. Ця людина, яка комусь телефонувала, да, це людина була, яка на боці України? Чи... Ні, це людина, яка була в палатці. Тобто, людей там багато не було біля міськради. Там все було забарикадовано. Стояла палатка. І як ми тільки під'їхали, тільки ми вийшли з автобусу, людина взяла коктейль Молотова і кинула його на барикаду, яка була з шин зроблена.
Тобто я ще до Деміденка звернувся, кажу, може нам і затушить. Він каже, ні, хай буде так, як іде, це їхнє. Будемо потім пожарку визивати. Тобто, ну, отак нас зустріли там. Тобто вас не були раді бачити? Ні. Нас не були раді бачити навіть 7 числа в школі міліції. Коли нас зустріли, то молодь, там, я не знаю, 18-19 років, піднімалась до нас на поверх і казали, чого ви сюди приїхали, ідіть звідси. Ну, якби старші питали стримувати, тобто, ну, наставники їхні, якби. Але вони підходили і провокували навіть там нас вже. Тобто там міліція була доволі таки специфічно накручена. Проти української армії, да? проти України, так. Скажімо. Ну, знаєте, коли поставлять людину в правильному місці, котра буде десь впихувати пропаганду там якусь, да? Тобто молоді могли сказати що завгодно, да? Наприклад, що от якщо ви будете тут одні, молоді вас нікуди не кинуть, а якщо дадуть там підтримку, наприклад, то вас кинуть воювати. Ну, образно. І зрозуміло, що вони будуть нас не сприймати. Якщо там сильно перескокувати там на 9 травня, там в ході тих подій приглали людей з мітингу цього на честь Дня Перемоги. І вони кидались на нас, виходить, матом лаяли, тобто кидали в нас каміння, там пляшки і таке. Один з цих чоловіків наздогнав мене і, типа, уходьте звідси, це там наша земля. Я кажу, ні, це наша земля. Типа, ні, це Маріуполь, це Україна. І у мене взагалі ступор такий. Я кажу, так, ну, і ми ЗСУ. Каже, та ні, ви, ні. Я кажу, та да. Кажу, що, офіцерське показати? Покажи. Ну, я дістаю офіцерське, там, закриваю фамілію, ім'я, показую. Він дивиться, так, ступор такий, каже, та там всередині нічого нема. Ну, я перегортаю сторінку, він бачить печатки гербові. Тобто, розуміє і каже, ви що, серйозно ЗСУ? Я кажу, ну да. А чому тоді на вас кидаємось, ви ж свої? Я кажу, так у мене те саме питання. Тобто, там людей дуже цікаво налаштували. Тобто, їм дали такий посил, що проукраїнські сприймали нас як сєпарів, котрі прийшли захоплювати. Проросійські сприймали нас як ЗСУ, котрі прийшли звільняти. Дехто сприймав, ну, меседж основний, що їм дали, що ми прийшли нібито вбивати їх міліцію. Тобто, причому ніхто не міг пояснити, навіщо нам це потрібно, просто нам робити нема чого. Тобто, хтось сприймав як правосєків, ніхто не розумів, але всі от кидались на нас і... Якщо вдавалось їм довести, кажу, чим я можу допомогти? Я кажу, оцим от поясни, що ми свої. Не варто на нас кидатись. Ми зараз зробимо роботу, виженемо загарбника і все, і підемо звідси. Нам нічого не потрібно. Тут це наше. Ми навпаки, ми за вас прийшли, ми вас зберегти прийшли. То така от історія. Там дуже було помітно провокаторів, особливо там 8 числа, тобто, котрі накручували людей. Там відео, де коли отой перший постріл, коли в повітря, потім під ноги. Тобто це, в принципі, переді мною відбувалося. Там просто один підбурювач знайшов групу молодиків, щось там, не знаю, пообіцяв, розказав. І один із них, самий сміливий, пішов. Тобто, да, постріл в повітря, він ніяк його не зупинив. А коли він побачив там шматок асфальту, котрий відлетів, він просто отак встав в ступор і каже, у вас що, бойові? Тобто їм з піцом казали, що у нас там холості набої. Ну, взагалі, зграє придурків, котра приїхала з холостими, там, я не знаю, постріляти навпроти натовпу в повітря. Це треба бути взагалі божевільним. От, він побачив, що бойові, все, він зупинився, він відійшов. Тобто натовп начебто щось зрозумів, особливо коли всі ще дали цю чергу в повітря. То НАТО зрозумів, що ми серйозно налаштовані. Але комунальщики не зрозуміли, що і вирішили слінятися. Комунальщики були перелякані, тобто на них теж вплив був. І вони якби і було бажання в них, але...
дивіться, ви говорите, що людей налаштовували. Присутність вже російських, там, не знаю, військових, там, ФСБшників вже була, відчувалася, чи це була просто пропаганда телебачення? У мене... Ну, по відчуттям, по спостереженням. Сестра колись переслала мені лист від її подруги, там уже після цих всіх подій, котра жила в Маріуполі. І вона сказала, написала, дуже помітно, коли приїжджають люди не місцеві. Тобто, знаєте, Маріуполь не таке велике містечко. От що на базар завезли, те вони і вдягають. Тобто, і мода, вона там не відповідає, скажімо так, іншим регіонам, тим більше іншій країні. Тобто, якщо їм завезли там якусь взуття з тупими носами, ніхто не ходить з гострими носами. Да? І якщо ти помічаєш людину, котра у взутті, котре абсолютно от, не таке, як усіх, то ти звертаєш десь підсвідомо на це увагу. І вона каже, я бачила людей, коли ми всі там носимо, там, я не знаю, це не реклама, ну, грубо кажучи, там всі носять Рібок, бо отак на базар завезли, да? А тут приїжджають в Найкі, котрого тут не було вже десятками років в принципі, і так далі. Ти помічаєш, що ця людина відрізняється. Коли вона ходить, читає назви вулиць, коли вони десь запитують, куди пройти, коли у них там зачіски не такі, як у всіх. Тоді, коли всі там нормальні, жирні з пузярами, а ці якісь спортивні, то й ходять не так. Ну, може, тобто, в спортзал ходили? Ну, просто відчувалось от таке от пересування, каже, їдеш маршруткою і просто помічаєш якихось дивних людей, от не таких, як усі. От вони почали з'являтися, вони пересувались містом. Каже, тому от це і були от ті люди, котрі організовували. Тобто, а їх задача вже була накрутити людей, дати якісь хибні меседжі. І насправді вони дуже класно це зробили. Навіть лозунги були незвичні. Ну, невластиві якісь нам. Ті, що в нашу сторону кричались, були... Наприклад, що це? Ну... Я так не згадаю. Це треба там відео переглядати, тобто... Навіть ті ж фашисти і так далі, багато слів було такі, якби в той час не дуже... Розповсюджені, так. Да, ми їх не вживали якось взагалі. Це вже було пропаганда. Ну, бандерівці були хоча б? Не знаю, сподіваюсь. В вашу сторону. Ну, більше ми були фашисти, і чого ви сюди прийшли? Да, ну знову ж таки, вони просто не розуміли, хто ми такі. Основний меседж, от, що їм дали 9 травня, от, походу, що ми прийшли вбивати їх міліцію. Хоча їх міліція вже, от, були ряд міліціянтів, були вбиті, тобто відбувався штурм і так далі. До речі, от Едік був охоронцем, скажімо так, Деміденка і мав їхати на ту нараду. 9 травня Сергій Деміденко буквально висадив мене з машини, коли ми їхали. Я повинен був з ним їхати на цю зустріч. Вже навіть до машини я підходив, коли він сказав, там дуже забагато народу, ми справимося, самі повертайся. І за 40 хвилин повідомили, що снайпер застрелив. Тобто він... по дорозі на нараду? Ні, вже на нараді. На я повинен був з ним їхати на цю нараду. Але під'їхала патрульна машина, міліцейська, там було два в той час ще міліціонери, і Деміденко, і Дєрмін, полковник, повинні були їхати на нараду. Командир мені сказав, що я їду з ними, тобто охороняти їх, а коли ми підходили до машини, Деміденко каже, там забагато народу, ми не помістимося, ми самі впораємося, тобто повертайся. Ну, я відповів єсть і виконав наказ, і за 40 хвилин нам повідомили, що сталася трагедія. Олег Ейсмант, як це відбувалося? Олег Ейсмант вже в бою загинув. Я там не був присутній, бо ми трошки, наша група була в другому місці, і ми вже підійшли пізніше. Ну, тобто події нагніталися ще з 8 травня, і 9 вже почався... 8 травня я з Деміденко був присутній на нараді ввечері, коли після того, як ми намагалися звільнити міськраду, тобто, ну,
Ми там хотіли навести порядок, тобто прибрати шини, прибрати ці барикади, щоб на 9 травня був якийсь порядок. Не те, що прибрати так. Навіть, а дати прибрати, дати бо можливість. Люди просто не давали. Ну ви охороняли порядок, щоб комунальники прибрали, зробили те, що мала робити міліція, але так. Не хотіла. І 8 травня, коли це закінчилося, ми повернулися на базу і ввечері, мабуть, десь о 19-й годині, вже темно було, мабуть, навіть пізніше, ми поїхали на нараду, і я був присутній там також. Там вже були такі речі, що... Тобто сказали, що вичислили цю групу людей, яка підбурювала, що начебто є якісь зрадники серед міліції, їх начебто вичислили, почали викликати. Це був третій поверх. І я сидів в приймальні начальника міліції. Деміденко був на нараді за дверями, а ми сиділи в приймальні, ще один наш боєць був. І вже в той час зайшов якийсь п'яний міліціонер, почав питати, хто ви такі, звідки. В мене зять в Дніпрі там має якусь посаду велику, а давайте з нами вип'ємо. В общем таке. Потім якісь крики почали чути, стрільба. Одна людина вистрибнула з вікна, начебто цей міліціонер, якого підозрювали, з третього поверху він стрибнув, пальба, вискочили наші командири. Тобто, ну вже в той час вже була напруга. Дмитро, ви посміхаєте, ви згадали щось веселе, чи ви уявили, як він? Ні, я просто такий, ну все як завжди, в Маріуполі така абсолютно нормальна обстановка, люди вистрибають з вікна. Міліція вистрибує з вікна, це нормально? До речі, ну з міліції вистрибували і 8-го, і 9-го числа вистрибували з вікон, вже... походу це норма для них. Пожар там... До речі, от мені, знову ж таки, що там відбувалося нещодавно... Здається, 9 травня Євген Романов опублікував інтерв'ю з полковником Дірміним, тобто, котрий знаходився в міліції, котрий от разом з Деміденко поїхав. Тобто його спогади про ті події. І зараз Жирахов, в принципі, готує статтю про ті події. Тобто він уже давно описав ситуацію з точки зору Омегі, ВВ і так далі. І от тільки от нещодавно вийшов на нас, на 20-й батальйон, каже, що в мене тут нестиковки, і якраз нема від вас інформації. Тобто ми йому приблизно описали, що ми бачили. Він каже, ну слава Богу, тепер у мене хоч все стало на свої місця, і я випущу нормальну статтю про те, що там відбувалося. Тобто цей момент історії, хоча ми там якось і не приховували, в принципі, він, скажімо так, кривувато висвітлений. Однобоко. Поки що. Як, зрештою, закінчилися події в Маріуполі? Ясно, що Маріуполь сьогодні Україна. В Маріуполі, ну, скажімо так, українська влада. Чим все закінчилося? До речі, я ж там пропустив, що ви питання задавали про загибель Олега Ейсмана. Да. От, це, в принципі, сталося в кількох метрах від мене. Скажімо так, на моїх очах, ну, я навіть не зрозумів, що його було вбито, оскільки насправді все відбувається не так, як це відбувається в кіно. Це без от цих всіх піскравяк і без нічого. Людина просто вимикається і він був і зразу все. Тяжко поранений. І за 20 хвилин... Він одразу був без свідомості, тобто все, він просто лежав, медики підскочили, але знову ж таки нас не навчили. Чи ми не навчились медицині, тобто було важко їм визначити, куди було поранення, що з цим робити. Там була пробита легеня. Я телефонував в швидку, і в швидкій мене послали, сказали, ми до вас не приїдемо, вас стріляють. Що ви ж клятву Гіппократа давали. Ну і пояснили, куди мені засунуть клятву Гіппократа, от, і що вони не приїдуть. Тобто, коли ми знайшли десь во дворах уже швидку, коли вона під'їхала, Олег уже, на жаль, загинув. От. Там ситуація була яка, що ми підійшли до цієї відділення цього міліції і побачили, що просто від стінки відкалуються шматочки цегли. Тобто, зрозуміло, що по нам стріляють з іншого боку і десь здаля. Ми зрозуміли, що працює снайпер десь ззовні, тобто і сіли під будівлю,
захищаючись від снайпера, котрого ми, в принципі, навіть не бачили. От, намагалася якось відстрелюватись, і в процесі цього от Олегу щось прилетіло в легені. Тобто теж, не знаю, прокуратура мала розібратися, я так розумію, з тим, що там відбувалося. Снайпер працював 100%, то що коли ми виходили, коли ми вже зайшли на територію, і потім ми вийшли якби оціплення робити, поряд зі мною стояв боєць НГУ, якого він просто рухнув так біля мене з криком «А!». Він упав, я думав, він загинув. Але я потім бачив, що йому медики надавали допомогу, в ногу кістка перебита. Тобто це було поряд зі мною. Ну, там мінімум два снайпери працювали, тобто з двох боків від цієї будівлі. Ну, плюс в сквері нас обстріляли на підході, ну і з самої будівлі. Ну, зрештою, Збройні Сили України взяли все в свої руки, я так розумію, да? І, ну, снайпера знайшли, чи снайпер просто відійшов, зробивши свою справу? Ні, снайперів ми не знайшли. Там ситуація була яка, нас дуже сильно підтисли оцими людьми. Нас тобто, заблокували навіть. Це гібридна війна, тому вони використовували, знаєте, насправді це з точки зору такої от тактичної, це дуже круто, коли вони нас людьми піджимали і не давали нам якоїсь свободи для маневру. Тобто ми не могли нікуди з цієї території навіть вийти, піти там відправити групу на пошуки когось. Тобто вони нас піджимали, знову ж таки, вони нас в якийсь момент цими людьми, коли вже ці БМП 72-ї, да, вже відійшли, люди відтіснили нас, виходить, стали стіною від цієї будівлі міліції. І ми збирались відходити туди за БМП. Підійшов ВВшник, хто там у них був старший, і сказав, там же ж в міліції наші горять, давайте рятувати. Тобто для нас це було дивно, бо за нашою інформацією там залишились тільки от ті, хто продався, тільки вороги. От було прийнято рішення йти рятувати цих міліціантів, котрі горять в будівлі. Тобто ми повернулися, перед нами отак от просто от вся ця площа стоїть людей. І нам треба через них пройти, просто щоб врятувати цих міліціантів. І вони нам кричать, ми вас не пустимо, бо ви йдете вбивати міліціантів. Тут бред відбувався такий абсолютний, ми домовились з ними, вони розійшлись, ми так коридором ганьби таким пройшли через них, зайшли туди всередину, залазили, зривали решітки, витягали тобто, тих, хто там залишився. І ну, я розумію, що там було, скажімо так, зовсім їм не весело, тому що коли ми витягали цих мужиків, здорові, сиві, там, не знаю, з пузами і просто з мокрими штанами. Тобто, це реально, коли горить. Тому що дим валив, вони реально були вони там. Вони за решітками. Там хвилини відділяли. Да. Що цікаво, ми шукали вогнегасники, де там повскривали багажники машин, тобто лазимо під сідушки. Ну, це ж ментовські машини. Там жодної аптечки, жодного вогнегасника, жодного троса для того, щоб їх витягати. Я їм ще казав, кажу, ну от за це ви і постраждаєте зараз. От, ну нічого, витягли всіх, кого побачили, ми в принципі витягли, потім знову ж таки довелося віддати, це здається, за ініціативою Омеги, спецназа, було віддано заручників, котрих нам вдалося захопити, за те, щоб люди відійшли і дали нам можливість взагалі вийти з того двору. Там ще цікавий момент такий був, не знаю, мене він трошки забавляє. Двох сепарів було поранено в голову, тобто так, одного в око куля війшла, другому теж там кудись, і жоден з них не помер. Що доводить, що у сепарів мозга нема. Практичний доказ. Ну, мозга немає, але тим не менш події розгортаються вже, відбуваються вже сьомий рік. Питання там крайнє до вас обох. Чим закінчиться ця війна? Як вона закінчиться? Перемогою. Перемогою кого? Сподіваюсь, нашою. Едуард.
Перемогою в будь-якому разі. Я думаю, все буде гаразд. До цього завжди люди приходять, після того, що... Головне питання – коли. Ми 100% переможемо. Питання просто, наскільки ми будемо активні, наскільки ми будемо рішучі. Ну, тобто зараз для мене війна продовжується не тільки на фронті, а і тут, і дуже, дуже це явно замітно. Це гібридна війна, і треба розуміти, що вона ведеться на всіх фронтах, на інформаційному в тому числі. І треба дійсно робити, поважати ветеранів, правильно висвітлювати ті події. То навіть зараз, перечитавши там ряд статей про ті події, в котрих ми приймали участь, я бачу, що не зовсім правильно висвітлено, і ну, важливо висвітлювати, як воно було на. Насправді більш коректно і, не знаю, якось поважати учасників і навчатись на своїх помилках, навіть навчатись на тих жертвах. Навіть бажаю, що смерть Олега Ейсманта і Деміденка, вони мають все-таки принести якусь користь. Ми маємо з цього чомусь навчитись. Сподіваюся, ми навчимося і сподіваюся, що ті, хто винний в цьому, будуть покарані, якщо не покарані і досі. Дякую вам за те, що ви прийшли. Пам'ятайте загиблих, пам'ятайте живих і дякуйте тим, хто захищає наш мир сьогодні на передовій. З вами був прес-центр. Не перемикайте телеканал відкритий, бо ми підготували для вас безліч цікавої інформації. Дякую за увагу.